Українські прикордонники, Нацполіція, Нацгвардія і надзвичайники отримали перші два французькі вертольоти від корпорації Airbus – Super Puma. Сьогодні новенькі і потужні авіамашини показали журналістам в аеропорту Бориспіль. Всього таких гелікоптерів має за угодою прибути в Україну 55. Разом з наявними гвинтокрилами вони мають посилити авіаційну безпеку і цивільний захист, розповідає Сергій Сілін. Перші два гелікоптери Airbus Super Puma сьогодні вперше сіли в аеропорту у Борисполі. Всього за угодою України і Франції має надійти 55 таких машин. Вартість договору – понад 500 мільйонів євро. Президент подякував усім за оперативність в організації закупівлі і наголосив, це не означає, що Україна згорне виробництво вітчизняних апаратів. Наголошую, що це не перешкоджає розвитку нашої вітчизняної вертолітно-будівної промисловості. Бо потреби в гелікоптерах у нас є надзвичайно великі. І навпаки, це буде підвищувати з одного боку конкуренцію, з іншого боку швидкість модернізації. Борт кожного вертольота може взяти 24 пасажирів, плюс 2 члени екіпажу. Кабіна переобладнується під шпиталь, відтак помістяться 3 ноші і 6 лікарів з обладнанням. Цей гелікоптер є одним з найсучасніших у світі і може брати до 11 тонн. Машина піднімається вгору до 6 тисяч метрів, розвиває швидкість понад 300 кілометрів за годину. Такі характеристики особливо важливі для служби з надзвичайних ситуацій і Національної гвардії. Ще один вкрай важливий момент. У нас в Україні буде розташовано центр технічного обслуговування цих гвинтокрилів, що дасть можливість обслуговувати не лише свої машини, але й брати замовлення європейських партнерів. Сервісне обслуговування надаватимуть у Ніжині, а загалом всі гелікоптери планують розмістити у 15 регіональних авіаційних центрах. Головне завдання в разі потреби максимум за півгодини дістатись будь-якої точки країни. Перші літні години українські пілоти відпрацьовували у Франції, проте вже оцінили якість машин. Наліт на даний час у нас, що літали в авіньйоні, небагатий, але це машина дуже надійна, як вона показала, дуже безпечна. Навчатимуть майбутніх пілотів не лише у Франції. На базі Кременчуцького льотного коледжу планують створити центр підготовки і перепідготовки екіпажів. Сергій Сілін, Євген Зозуля, Факти ICTV.